Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 151 новий випадок COVID-19. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 141 людина. Загалом з початку пандемії в області понад 76 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. З них майже 70 тисяч людей вже одужали, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж за минулу добу зафіксували 3261 новий випадок COVID-19. Найбільше хворих у Вінницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській області. Стях та Києві. Щеплення від корони вже зробили 19 118 людей. У 185 з них зафіксували побічні ефекти. Ми фіксуємо будь-які повідомлення, які є від вакцинації, починаючи від почервоніння шкіри, закінчуючи, наприклад, там підвищенням температури, бо жодних важких якихось наслідків від вакцинації при здійснених майже 20 тисяч щеплень в Україні не зафіксовано. Третій локдаун коштуватиме Україні 1,5% ВВП, прогнозують експерти. Ані вакцинацію, ані карантином поки не змогли досягти суттєвого зменшення кількості хворих на корону. Отже, навесні можливий черговий карантин. І це не найкращий час для української економіки, стверджують фахівці, бо вона тільки-но почала пожвавлюватися. Зокрема, аграрії інвестують у посіви. Ціни на світових ринках на зерно, кукурудзу зросли. Так само зросла на міжнародному ринку і вартість металургійної продукції. Карантин вихідного дня знизив ВВП десь на 2-4% ВВП, а локдаун, що був весною попереднього року, він знизив десь на 1,5%, і зимовий він десь на відсоток. Тому ми втратили близько 2,5% ВВП тільки за рахунок введення локдаунів. Індекс благополуччя. Дніпро увійшов до п'ятірки міст з найкращими результатами індексу благополуччя молоді. Посів четверте місце в Україні. Індекс благополуччя молоді – це комплексний показник, який включає 49 критеріїв за такими напрямками – освіта, здоров'я, економічні можливості, участь у політичному та громадському житті, інформаційні та комунікаційні технології, безпека і захищеність. На сайті міськради Дніпра з 24 листопада по 24 грудня 2020 року проводилося опитування молоді. Участь у ньому взяли понад 800 дніпрян від 14 до 35 років. Опитування – один з інструментів, який допомагає молоді комунікувати з міською владою. Нове приміщення із сучасним медобладнанням. У Дніпрі після капремонту відкрили дитяче відділення стоматологічної поліклініки номер 1. Воно в центрі первинної медико-санітарної допомоги по вулиці Шевченка, 6А. Приміщення облаштували новими меблями, комп'ютерною технікою та сучасною лікувальною апаратурою. Тут надсучасні стоматологічні установки, рентген-апарат, зуботехнічна лабораторія та стерилізатори. На обладнання витратили 1,5 мільйона гривень. Реконструкція коштувала міському бюджету 15 мільйонів. Сюди заходить пацієнт, нам нікуди його не треба на додаткове обслідування направляти. У нас є рентген, у нас лікар-стоматолог-терапевт, лікар-стоматолог-хірург, лікар-стоматолог-ортодонт, своя зуботехнічна лабораторія, у нас повний спектр надання стоматологічної допомоги. Він з задоволенням йде на прийом до лікаря і ротик відкриває. Дуже важливо, що у мого сина з самого дитинства є позитивне враження у стоматології. У Дніпрі з'являться 12 унікальних ракет висотою в 6 пухнастих білок. Півтораметрові конструкції встановлять у парку Гагаріна. Історично білки стали символом цієї зони відпочинку. Пухнасті звірятка зустрічаються практично кожному, хто там гуляє. Тому організатори вимірювали висоту нових арт-об'єктів у білках. Виставку відкриють до Всесвітнього тижня космосу 4 жовтня. Ракети планують облаштувати в експозиційній зоні ботанічного саду, після чого їх продадуть на благодійному аукціоні. Отримані кошти спрямують на ремонт парку Гагаріна і відкриття сучасних майданчиків для юних ракетоконструкторів. Лідер нації, патріот, поет та визначний революціонер. Сьогодні вся країна та увесь світ відзначає 207-му річницю від дня народження Тараса Шевченка. У Дніпрі вшанували видатного кобзаря традиційно біля пам'ятника Шевченка. Там зібралися небайдужі дніпряни, представники влади та священники. Вони плекали квіти та вшанували видатного діяча культури молитвою і хвилиною мовчання.
Для кожного свідомого українця Тарас Григорович Шевченко – це не тільки видатний поет, це дійсно лідер нації, це патріот і це, можна сказати, один з перших революціонерів нашої держави. Ми сьогодні відзначаємо 207-му річницю з дня його народження, і я хочу сказати, що його вірші і всі ті твори, вони актуальні і на сьогодення. Це є наш провідний письменник, наш провідний діяч. На теренах всього світу знають його поезії, вони переведені на тисячі мов. І, мабуть, такого кобзара, як має наша країна, немає жодна країна в світі. Ми повинні пам'ятати про нашу ідентичність, ми повинні кожного року, кожного дня згадувати про те, хто ми є. Ми є українці. Ми дізналися і у самих дніпрян, чи знають вони, хто такий Тарас Шевченко та яким був його вклад в розвиток української культури. Сприймаю з таким трепетом всі слова, які написані Тарасом Шевченком. Він багато описував про жінку, про поля, про наше Дніпро. І Шевченко ніби духовний лідер нації, який вартий того, щоб його люди шановували і знали. Він був дуже потужний такий, дуже сміливий на той час, виголошував якби такі речі, які інші собі просто не дозволяли. Тому він борець, він реальний борець, і його зброя була це слово. Схиляю голову перед цією людиною, яка із скріпацтва, з неволі, з нещастя, з того, що він був без лишньої, як кажуть, копійки, вибрався в люди і став прикладом для нас, як треба любити Україну. У Кам'янському визначили королеву краси. За титул «Міс Б'юті Кам'янське 2021» боролися понад 20 дівчат. Конкурс проходив у три етапи, до фіналу дійшли восьмеро. В останньому турі журі підготувало для претенденток на корону по кілька завдань. Кого ж обрали королевою Кам'янському, розкаже Вікторія Журавель. За два місяці вони готувались до фіналу «Міс Б'юті Кам'янське 2021». Позаду два відбіркові тури та години репетицій. Перші етапи проходили без глядачів. У фіналі ж дівчата представили свої таланти на розсуд публіки. Візитівка, презентація таланту та кілька виходів на подіум у дизайнерському вбранні. Такі випробування підготували для конкурсанток. Організатори кажуть, дівчатам ні за що платити не довелося. Все профінансували з міської скарбниці. Були привлечені кращі хореографи, кращі спеціалісти, які з дівчатами працювали більше 2 місяців. І плюс оформлення, все по костюми. Це все стоїть майже 10 тисяч. Кожен вихід на сцену оцінювала колегія журі. Критеріїв чимало. Внешні дані, звісно ж, однозначно. Плюс інтелектуальні дані і, в общем-то, харизма. Після виходу на сцену останньої восьмої учасниці журі визначилися із вибором. Кожна із дівчат отримала власну номінацію. Як то міс неповторність або міс талант. Тішили конкурсанток і подарунками від спонсорів. Королеву краси нагороджував особисто міський голова Андрій Білоусов. Стає учасниця під номером 3 Нельга. Найгарнішою дівчиною Кам'янського стала 17-річна Анна Нельга. Вона займається вокалом, вчиться на кухаря, а її життєве кредо, що не вбиває, робить сильнішим. Крім корони, переможниця отримала головний приз – путівку на відпочинок до Туреччини. Я дуже-дуже хвилююся, я ще не зрозуміла, що я міс, Звання віце-міс отримала 23-річна Вікторія Григор'єва. Дівчина каже, була переконана, що посяде призове місце. Та додає, зовсім не хвилювалася. Мандраж нет, как такового и не было. Он был вчера, а сегодня я так проснулась, думаю, все, нужно идти на сцену, всем показать, кто віце-міс. Конкурс «Міс Б'юті Кам'янське» провели вже вчетверте. Організатори анонсують, наприкінці 2021-го почнуть приймати заявки на наступний конкурс. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Чемпіонка Європи зі стрибків у висоту. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих виборола золото на чемпіонаті Європи у Польщі. Для перемоги на континентальній першості 19-річній Ярославі вистачило результату у 2 метри. Тепер спортсменка планує штурмувати висоту вищу на 7 сантиметрів. Якщо подолає її, встановить світовий рекорд. Ярослава Магучих не єдина українка, яка потрапила до фіналу в секторі стрибків у висоту. Юлія Левченко взяла 4-ту позицію, поступивши спортсменці із Фінляндії. А Ірина Геращенко отримала срібло, подолавши висоту 1 метр 98 сантиметрів. Такими були новини на цю годину. Команда «Відкритого» бажає вам гарного та продуктивного робочого тижня. А я нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим» і до нових зустрічей в ефірі!